Особливості створення військової поліції України – це одна з актуальних тем, яка розглядалася на міжнародній конференції в Одесі. Окрім вітчизняних військових правоохоронців, у конференції взяли участь представники військових поліцій 8 країн-партнерів і членів Альянсу. Сьогодні в Одесі відбувається засідання конференції, 7-ма конференція в рамках багатонаціонального об'єднаного координаційного комітету по військовому співробітництву і військовому реформуванню. Тривалий час, починаючи з 2015 року, розпочали цю роботу. Основна мета цієї роботи – це реформування військової служби правопорядку, військову поліцію. Упродовж 5 днів учасники обговорювали питання організації підготовки майбутніх військових поліцейських та слідчих, вдосконалення їхньої професійної майстерності, реформування законодавства тощо. Канада знаходиться на чолі багатонаціональної групи, яка допомагає Україні реформувати ВСПУ поліцію. На даний момент Канада разом з іншими 7 країнами намагається докласти максимум зусиль у цьому напрямку. У свою чергу, українські військові продемонстрували закордонним колегам свої фахові здобутки. Анастасія Ільяш, Олексій Мосійченок, Ірина Монастирська, Олексій Дворник, Військове телебачення.